Минулого року на користь 18 тисяч дітей було стягнено майже 80 мільйонів гривень, а вже з початку цього року понад 4 тисячі дітей отримали кошти. Також зменшилась кількість виконавчих проваджень щодо боржників. Якщо у 2018 році їх було 19 тисяч, то цього вже 15. Станом на 20.02.2019 року в нас стягнуто коштів по аліментах 11 233 419 гривень і майже 5 мільйонів з цієї суми – це якраз у зв'язку з дією законів, які посилили відповідальність боржників. Хоч і стягнення аліментів відбувається, проте Рівненщина все ще пасе задніх. Але, як розповідає директор департаменту ДВС України Олексій Воробйов, спільними зусиллями місцевих органів юстиції та столичного департаменту питання буде вирішено. Є певні проблемні питання, вони є об'єктивні, є суб'єктивні. Ми оцінюємо просто результати області також і в порівнянні з минулими періодами самої області, а також в порівнянні з успіхами других колег з інших регіонів. От якщо порівнювати в такому плані з іншим регіоном, то да, дійсно є певні проблеми у органів ДВС Рівненської області. Можливо, це пов'язано з тим, що з 4 тисяч осіб, що не сплачували аліменти більше 6 місяців, лише на 695 громадян було складено протоколи. Зрозуміло, що на тих, хто перебуває у розшуку, не могли їх скласти, але таких боржників всього лише 200. Близько 3 тисяч не складено протоколів. І, звичайно, зазначено недопрацювання і впливає на рейтинг, і, відповідно, чуть знизились показники серед інших областей. А ось щодо заробітної плати, то тут наша область – одна з лідерів. Адже за минулий рік з підприємств боржників було стягнено близько 49 мільйонів. Та найбільшим боржником все ж залишається підприємство «Рівне Азот», заборгованість якого складає близько 15 мільйонів гривень. У 2018 році автором ЗВО стягнуто 786 тисяч 339 стягувачів. Також був «Рівнефтормет» 276 тисяч стягнуто, «Рівнешляхбуд» 147 тисяч. І далі також ЖКП «Покровський» більше мільйона гривень стягнуто. Аеропорт «Міжнародний Рівне» стягнуто 3 487 тисяч 289 гривень. Колеги з Києва надали поради щодо покращення показників по стягненню аліментів та пообіцяли допомагати. А працівники виконавчої служби, в свою чергу, мають виправити всі недоліки. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин.